Вони їздять за 25 кілометрів, аби купити продукти. Готують їжу на багаті, а сплять у підвалах та укриттях. Так нині живуть мешканці міста Гуляйполе, що у Пологівському районі. До повномасштабного вторгнення тут було до 20 тисяч людей. Нині залишилось 3 тисячі. Серед тих, хто не захотів покидати рідний будинок, пані Людмила. Каже, ворог щодня гатить по місту із артилерії та авіації. Останнє час взагалі круглосуточно вважати. І днем, і ночі, ну як, переривчики є. Є такі дні, що взагалі нема перерива. По-всякому. 80% будівель в місті пошкоджені або зруйновані. Магазини та аптеки не працюють, розповів міський голова Гуляйполя Сергій Ярмак. Аби купити необхідне, люди їдуть до сусіднього села. Є, слава Богу, такі люди, що допомагають там покровку скупитися, там таке. Там цибулі необхідні, морковки, там картошки купити, отак. Із 2 березня у нас немає світла, а 6 червня не стало газу. Перебили газове постачання там, ну і не дали такої можливості його відремонтувати, тому що якраз в тій стороні, де орки знаходяться. Я тут, бо я вірю в наше ЗСУ. Я вірю в наших хлопців. Ми всі віримо. Так і живемо. Ми ще скільки проживемо, тільки якби тих орків вибили швидше. Бракує в місті й технічної води. Щодня рятувальники підвозять її цистернами. Загалом із 24 лютого доправили в Гуляйполе понад 3 тисячі тонн води. Тільки технічна, вона використовується для того, щоб покупатись людям, постиратись, може помити там вдома щось. Ну, люди пристосувалися, вони її використовують навіть для приготування їжі. Вони її кип'ятять. Питною водою ми не займаємось. У нас нема змоги її десь набирати. І в нас не пристосована бочка для перевозу питної води. Проход перший по школі був над спортзалом, другий над тим крилом дальнім. Тільки зробили кришу, тільки пройшов генеральний ремонт школи. Внаслідок російської агресії в Гуляйполі загинули понад 30 людей. Ще 40 дістали поранень, розповів міський голова Сергій Ярмак. Альона Анталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.